Перша захисна споруда з'явилася в одному з районів Дніпра. Поблизу із нею щонайменше 5 бомбосховищ, кажуть місцеві. Проте підземні сховища здаються їм більш безпечними, ніж бетонна конструкція. Я бачу, що така конструкція міцна, може, і все добре буде. Ну, якщо тут буде зриватись все і снаряди летіти, то тоді будемо ходити туди. Ця конструкція, думаю, ну, от осколком, думаю, може захистить. Якщо наші ЗСУ і ПВОшки зіб'ють ракету, то може тут... А ціла ракета, думаю, не захистить нічого. Встановлювати захисні конструкції у Дніпрі розпочали 31 жовтня. Роботи проводять коштом міського бюджету. Протягом тижня, каже представник компанії-підрядника, встановлять 3 таких конструкції. Монтаж буде проводитися одного сооруження 2 дні. Також там в дальнейшем будуть встановлені лавочки, двері і освітлення. Сооруження складається з 11 секцій, туди поміщається 28 чоловік. Захисна споруда зроблена з армованого бетона. Цей матеріал прямого ракетного удару може не витримати. Натомість від уламків захистить. Подібні конструкції вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти. Тобто вони вже випробовані протягом останніх 8 років. Тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії. І військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію. Загалом у Дніпрі планують встановити 28 таких конструкцій. Частину біля зупинок громадського транспорту, а також у місцях, де поряд немає укриттів. Згодом для більш естетичного вигляду їх прикрасять малюнками, кажуть представники міськради. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.